Равняйсь! Смирно! Русское училище построено по случаю открытия 1 сентября. Здравствуйте, товарищи курсанты! Перше вересня – новий крок у майбутнє. День знань відзначили в морському училищі номер 3 Національного університету «Одеська юридична академія». 140 нових майбутніх моряків у цьому році поповнили ряди морського училища. Зі святом курсантів традиційно привітав президент Національного університету «Одеська юридична академія» Сергій Ківалов. Я всіх іскренне поздравляю з цим праздником, праздником Днем знання. Наверно, в кожній сім'ї есть ученик, или это школьник, или это курсант, или это студент, но все имеют отношение к Дню знаний. Вы знаете, мы сравниваем новый учебный год с календарным Новым годом. Мне кажется, что новый учебный год больше приносит радости, успехов. Почему? Потому что мы страна образованная, Одесса – страна образования, науки и культуры. И я думаю, что все то, что мы заложили, то, что мы делаем, это идет на благо развития нашего общества, на благо нашей Одессы. Понад 20 років тому, коли в Україні все розвалювалось і розкрадалось, училище стало структурним підрозділом Одеської юридичної академії. Тільки завдяки цьому учбовий заклад вдалося зберегти. Попит на робочі спеціальності щороку зростає. Морське училище номер 3 розвивається. З кожним роком збільшується набір, поліпшується матеріально-технічна база, відкриваються нові спеціальності. Створюються умови для всіх напрямків діяльності – освітнього процесу, проходження практики курсантами, а також спорту. Дозвілля. Відкрито клуб вільної боротьби «Планета Академія», де юнаки тренуються абсолютно безоплатно. Також на базі училища створено команду з регбі «Моряки», яка достойно захищає честь учбового закладу та є чемпіоном України та всеукраїнської універсіади. Я пам'ятаю, много лет назад это училище практически угасло. Я помню, что набор доходил до 15 человек во время приемной комиссии. Сегодня мы набираем почти 200 человек. Я считаю, что это очень важно, что мы возродили то, что чуть не потеряли. Очень важно, что мы сохранили преподавателей этого училища. Мы сохранили его, потому что мы не могли равнодушно смотреть на то, что происходило. То, что училище, все профессиональные технические училища закрывались. А как закрывались? Просто перестали финансировать. Мы все сделали для того, чтобы восстановить это училище. Мы финансируем и оплачиваем преподавателям заработную плату из бюджета нашего университета. Мы делаем все, чтобы сегодня это училище развивалось. Також з нагоди свята була відкрита корабельна ринта, подарована випускником морського училища з іспанського торгівельного судна. У минулому році морське училище номер 3 відзначило 75-річний ювілей. За роки плідної роботи з нього вийшло понад 30 тисяч висококваліфікованих фахівців. Це мотористи першого і другого класу, матроси другого класу, токарі третього розряду. Деякі з них зараз працюють на посаді капітанів, механіків, інженерів, керуючих великими морськими компаніями. Усі курсанти відзначають прекрасні умови навчання. У мене тут училось багато рідних, близьких мені людей і також багато друзів. Мне нравится это училище, я много о нем наслышан. Делаю данное учреждение по совету моего дяди, который заканчивал его здесь. Он очень хорошо о нем отзывался, и я решил поступить именно сюда. Самое главное, что эти ребята идут сюда с желанием. Не потому, что их заставили, а потому, что они знают, что здесь они получат качественное, хорошее образование, которое откроет им новые перспективы будущей жизни. Батьки курсантів наголошують, що саме у цьому закладі адміністрація дбає про своїх курсантів. Ми, коли прийшли подавати документи, нас прекрасно сразу встретили, правильно, професіонально в приемной комиссии. Сергей Васильевич вообще большой молодец, потому что, я же говорю, у меня зять 7 лет назад заканчивал, уже при Сергее Васильевиче это было. Он уделяет очень много внимания. Вот, и потом, ну, какой у него штат сотрудников? Это же большой плюс.
Это же понятно, что это профессионал. Третє морське училище Національного університету Одеська юридична академія – це зразковий приклад для всієї України, яким повинен бути навчальний заклад, який готує спеціалістів у морській справі.